З 20-ю річницею незалежності мешканців Гусятина вітали з висоти пташиного польоту. Парашутисти із українськими прапорами влаштували повітряне шоу для кількатисячної аудиторії, яка зібралась відзначити головне державне свято. Дуже гарне свято. Ми такого свята, як завжди, всі чекаємо, всі українці дуже би хотіли, щоб відновлювалися такі свята. Безперечно, перед відкриттям такого свят, перед сьогоднішнім святом були напружені дні, ми наше місто прибирали, прикрашали його всякими різними барвами. Дуже подобається. Дуже. Так, щоб це свято кожен рік. Раз півроку ми зустрічаємо таке свято. З нагоди державного ювілею гусятинці співали, танцювали та смакували національні страви. Різні смакоти готували господині, які представляли усі села району. Головний атрибут столу, жартують люди, це домашня горілка-самогонка. Пригощаємо продуктами такого домашнього виробництва, які самі готуємо, самі вирощуємо і самі пригощаємо. Серед тих продуктів печений індик, тушена риба, ну і, звичайно, самогонка домашня. Чудово, прекрасно. Гості йдуть до нас, ми їх вітаємо, вони нас вітають, угощаємо. Дуже гарно. Для гостей свята мешканці Гусятина приготували великий та запашний сюрприз – 240 літрів рибної юшки. Повар, який кілька годин чаклував над казаном із ухою, каже, що не застосовував ніяких особливих рецептів. Головне – робити усе від щирого серця. Ми робимо це по рецепту, виробленими нашими мисливцями. Кожен тиждень зараз ходимо на мисливські угіддя, полюємо. І робить таку саму юшку. Не обійшлося на святі й без українських сувенірів. Практично усі вироби, які виставляли на продаж, унікальні, адже виготовлені власноруч. Більше беруть такі дрібненькі речі на сувеніри, магнітики, брелочки, отаке. Більше речі на даний час немає грошей. Так. Хто залежить, хто що хоче, що кому подобається. Ну, більшості дрібненькі речі такі. Окрім святкування 20-ї річниці незалежності України, гусятинці відзначали й урочисте відкриття місцевого стадіону, який кілька місяців реконструювали та вкладали у нього чималі гроші. Сьогодні на полі займатимуться спортсмени та проводимуться різноманітні змагання. Поле у нас ідеальне, у нас тренуються київські команди. Сьогодні ви бачите трибуни, в якому стані, крісла надсучасніші, освітлення, тут казка, можна проводити нічні матчі. І так далі. А сам краєвид, що каже нашого стадіона, у нас, та ви бачите, вже Хмельниччина межує стадіоном. Так що у нас є розразок. Продовж дня гостей свята розважали феєричним авіашоу та показовими виступами пожежників і працівників спецрозділу «Беркут». Загалом гучна музика та запальні співи тривали у Гусятині до пізньої ночі. Ближе у нас, ви пити вина.